Є інформація, що міський голова звернувся офіційним листом врешті-решт до ПП «Агата» і хоче для них запропонувати якийсь компроміс і знайти альтернативну земельну ділянку. Мешканці вулиці Соборної на Ювілейному почали вчора збирати підписи до міського голови, щоб і теж включили земельну ділянку, де має розташована АЗС, це Соборна 420, щоб міський голова теж підключився до переговорів і знайшов альтернативну земельну ділянку для автозаправної станції, або змінити цільове призначення цих земельних ділянок.